навчатися вдома відправили всіх студентів іноземного факультету педуніверситету. У селі на Кіровоградщині зникла річка та мистецький фестиваль «Вересневі самоцвіти» стартував у Кропивницькому. Про це не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Перевели на дистанційне навчання весь факультет іноземних мов Центрально-Українського державного педагогічного університету в Кропивницькому. Там підтвердили коронавірус у ще одного викладача закладу. Про це повідомив ректор вишу Олег Семенюк. Нагадаю, перший випадок захворювання на COVID-19 зафіксували 17 вересня у викладачки факультету іноземних мов. Тоді на дистанційне навчання перевели 29 студентів. При перевірці інфекцію виявили у ще однієї контактної особи. Наразі в навчальному закладі проводять провітрювання та дезінфекцію приміщення, де знаходився хворий працівник. 400 студентів навчатимуться вдома до 5 жовтня. Вчора підтвердився тест у одного ще нашого викладача, який також був контактний. Тобто, що перший тест був позитивний, а другий – негативний. І ми отримали повідомлення сьогодні зранку, що ще одного з наших викладачів. Тому ми вирішили не чекати. А весь факультет, зважаючи на те, що викладачі навіть різних кафедр, все одно можуть контактувати між собою, ходити по одному коридору, братися за одні і ті ж ручки. Ми, згідно рекомендацій, які існують, і нашого алгоритму, ми відправили на самоізоляцію. Раптово зникла річка в селі Інгулокам'янка, що в Новогородківському районі. Селян неабияк вразили посохлі береги, у людей не стало чим поливати городи і де напоїти худобу. Почали шукати причину, з'ясували, за 7 кілометрів від села прорвало дамбу. Тож ця вода стрімко пішла вниз за течією. Тепер селяни шукають, хто ж має ремонтувати споруду, адже гроші треба чималі. Пішли по чиновниках в обласному водному господарстві, у відповідь почули – справляйтеся самостійно. Чому так, з'ясовували наші журналісти. Віктор Кривоніс перевіряє, чи не з'явилася вода у колодязі, але вже вкотре відро дістає порожнім. А тут пусто. Відро в болоті. Води немає. Два місяці тому в Інгулокам'янці різко обміліла річка. Слідом вода зникла із колодязів. Тож в літню спеку селяни не могли полити городи, не можуть напоїти і худобу. Водопровідної води на все не вистачає. Бо і тут водопровод такий поганенький, що не завжди є вода. І люди, оця вулиця залишилася без води. Селяни забили на сполох, де ж поділася така необхідна в сільському господарстві вода. З'ясували, за 7 кілометрів у сусідньому селі прорвало дамбу, яку збудували більше як 40 років тому. Ось такий ще донедавна повноводний Інгул перетворився на посохлу калюжу. Рівень води впав щонайменше на 3 метри. Тут вже не залишилося ні риби, ні качка не буде гніздитися, ніде ні лебеді. Якщо зараз його терміново не відремонтувати, то він його зовсім з часом геть зірве, тоді зовсім там води взагалі в нас не буде до Інгулокам'янки. Але відремонтувати дамбу неможливо. Збудована ще за радянських часів споруда, нині немає господаря. Першочергово необхідно сільській раді вжити всіх заходів для того, щоб взяти їх на баланс. Тільки якщо буде, хто тоді буде, якщо немає на балансі гідроспоруди ні в кого, то хто тоді буде замовником робіт? Таку власність сільський бюджет не потягне, каже голова села. Ми не зможемо утримувати дану дамбу через те, що вона дуже, ви зараз її побачите, вона дуже фінансово, дуже ємка, скажімо так, в утриманні. На території така ще й не одна. Друга гідроспоруда вже давно не виконує свою основну функцію. Для селян слугує лише переправою. Вона теж в аварійному стані. На її ремонт треба не менше як 3 мільйони гривень, коли річний бюджет села – 2,5. Ми самі прекрасно бачимо, що якщо не доведе в одне прекрасне время, він лопне оце все, бо воно тут уже на грані цього. І ми останемося геть без, ця половина села останеться геть без переїзду. Напівзруйновані гідроспоруди в Україні – явище масове, кажуть в регіональному офісі водних ресурсів. Тільки у Кіровоградській області з 3 тисяч таких конструкцій господарів мають 300. І річкам вони лише шкодять. А греблі були побудовані для того, щоб якось вирішити у Кіровоградській області питання забезпечення водними ресурсами. Екологічної небезпеки немає, так, це такий період життя річки. Є багатоводні періоди, є маловодні періоди. Це нормальний циклічний процес.
Неприємним він є лише для місцевих жителів, які залишились без води. Тож селищній раді радять все ж таки взяти греблі у власність і шукати гроші на їх утримання, або ж просити у держави чи залучати інвесторів. Марія Староста, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Канабіс, метадон та марихуану збували ув'язнені у Кропивницькій виправній колонії номер 6. Наркотики продавали іншим засудженим, організував групу 25-річний уродженець Олександрії. Наркотики отримували від своїх знайомих, які перебували на волі. Їх передавали до колонії через посилки, передачі, а також перекидувавши їх на територію установи. Коли двоє чоловіків у черговий раз перекинули пакунок, їх затримали та вилучили більше десятка поліетиленових пакетиків із наркотиками. До групи входили 10 ув'язнених. У фігуранті справи правоохоронці знайшли 50 грамів метадону, пів кілограма канабісу, шприци, мобільні телефони, банківські картки, гроші та чорнові записи злочинної діяльності. Наразі усім затриманим фігурантам цієї справи вже повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Наразі уже двом учасникам обрані запобіжні заходи в виді тримання під варту, іншим учасникам вони будуть обрані найближчим часом. Майже вдвічі більше запланованих робочих місць, а також зміна вимог будівельних норм, відтак плюс нові інженерні системи та пожежне обладнання. Так пояснив збільшення вартості будівництва ЦНАПу начальник управління капітального будівництва міськради Сергій Білокінь. Із близько 53 мільйонів, які закладали у кошторис, сума зросла до 71 мільйона 200 тисяч гривень. Нагадаю, центр надання адміністративних послуг, що працює в форматі прозорого офісу, відкрили 19 вересня на День міста. Тут надають 370 послуг. Сервіс доступний не лише для кропивничан, а й для всіх жителів області. Будівництво центру тривало понад 2 роки. Сюди входять будівельно-монтажні роботи, сюди входить авторський нагляд, сюди входить розробка проектно-кошторисної документації, сюди входить технічний нагляд, сюди входить приєднання з усіма службами. Ми проводили під'єднання комунікацій, обленерго, збільшення потужності в десятки разів. Спричинило суму майже більше 500 000 гривень тільки приєднання по обленерго. Ще один храм Православної церкви України збудували на Кіровоградщині. Жителі села Якимівка Новоукраїнського району на нього чекали майже 100 років. Хрестити дітей, обвінчатись чи просто на богослужіння віряни ходили майже за 20 кілометрів у сусідні села. Збудувати храм для жителів Якимівки взялись місцеві фермери. Більше – далі у сюжеті. На освячення храму праведних богоотців Іоакима й Анни зібрались понад 100 вірян. Серед них і діти, і дорослі. Церква у Якимівці була до 1926 року, поки її не зруйнували більшовики. Нову побудували у самому центрі села. Сьогодні ми з вами присутні на відкритті, на освяченні храму Якима й Анни, який побудований силами, коштами місцевих жителів, місцевих сільгоспвиробників. Їхні імена ми можемо побачити при вході в храм на табличці. Маємо велике сподівання, що люди, це дійсно без перебільшення гарний храм, будуть приходити і приїжджати з інших сел. І знову ж таки, щоб ми всі об'єдналися навколо простих святих речей. Звести храм у селі вирішили місцеві фермери. Ідея зародилась майже 10 років тому. 3 роки назад сусідній батюшка із сусіднього села запропонував нам, що нам потрібно вернути храм у село. І десь він попав у той момент, і в нужний момент, і в нужному місці, що ми виразили свою згоду. А так як у нас ніколи дія не розходиться із словами, ми через 2 місяці почали будувати храм. У жовтні вже був фундамент. Торік вигнали стіни, поставили куполи і почали розписувати стіни. Всі роботи обійшлись у близько 10 мільйонів гривень. 3 роки ця робота продовжувалася, відповідно запрошувалися спеціалісти. Це і будівельники, це і художник, це і ландшафтний дизайнер. Народжуються дітки і створюються сімейні пари. І взагалі є якась в силу різних ситуацій, все одно ми звертаємося до Бога. Тому ми всіх запрошуємо, всю громаду, всіх віруючих і невіруючих.
Рішення було одноголосне. Це повинна бути тільки Православна Церква України. До мене звертався Московський патріархат. Він пропонував ще в початку нашого будівництва, що ви неправильно вибрали церкву. Тоді була Київський патріархат у нас. Ви неправильно, не на тому путі. Ну, ми з ним порозумілися, він пішов по своєму путі, а ми пішли по своєму путі. Це для мене дуже велике значення. Я українець, я люблю Україну. Освятив новий храм єпископ Кропивницький та Голованівський Марк. Ми маємо жити і досягати успіху, і це один з таких днів. А з іншого боку, це наш вияв подяки до Бога і наше прохання про його заступництво і місце для його прославлення. На території храму меценати планують висадити дерева, а ще побудувати дві каплички у селі. Ірина Вернигора, Марія Староста, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Ювілейний Верес-фест стартував у Кропивницькому. Свої вистави на театральних сценах міста уже показали колективи з Кривого Рогу, Херсону, Львову та Кропивницького. Чим дивували у перший день, Анна Гончаренко розкаже. Кілька місяців підготовки і от 50-й фестиваль театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти» розпочинається. Першими до святкувань долучаються наймолодші кропивничани. На вході до обласного театру «Ляльок» малечі проводять температурний скринінг. Далі до зали, тут дітей розсадили у шаховому порядку. Маленькі глядачі чекають на виставу з нетерпінням. Що будете робити? Дивитися кукольний театр. Ага. Як треба себе поводити в театрі? Сидіть тихо і не розмовляти. Сидіть і не мішать, і не розговарюють. Відкриває фестиваль театр «Ляльок» із Кривого Рогу. Спектакль озвучують двома мовами. Святкове дійство продовжили у театрі «Корифеїв». Воно розпочалось із моновистави «Річард після Річарда». Це вперше в історії короля Річарда III грає жінка. На думку організаторів, британська класика Шекспіра на батьківщині українського театру додає фестивалю символізму. Потвора, потвора, ура, ура. Вересневі самоцвіти – ковток свіжого повітря для театральної спільноти, констатує актор творчої майстерні театру «Кошику» Володимир Губанов. Адже пандемія неабияк вдарила по мистецтву, і кожен актор вже скучив за глядачем. Якщо ми ще заглибимо в мистецтво, то ми просто будемо якимись роботами, я не знаю, люмпінами, я не знаю, ким ми будемо. Будемо одною масою, біомасою. Увечері охочі кропивничани долучились до театральної ходи вулицями міста. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, СІБІН. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра. Не перемикайте. Вітаю, в ефірі прогноз погоди. Антициклонального характеру погода, тобто підвищений атмосферний тиск та сухість, продовжує панувати. Наступного тижня повітря стане свіжішим, хоча суттєвого похолодання поки чекати не варто. 24 вересня на небі спостерігатимемо мінливу хмарність, опадів не передбачається. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 23 до 28 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 5-10 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький очікуємо в день від 25 до 27 градусів вище нуля, вночі 5-7 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. А поки на дворі сухо, тепло і сонячно, пийте воду, варіть варення, ходіть пішки, ганяйте підпалювачів сміття та листя і приділяйте здорову увагу собі і усім, хто коло вас. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».